Теж хотів заробити кілька гривень, але через свою жадібність фактично вбив людину. У Києві водій маршрутки не помітив жінку, яка йшла зеброю, і зніс її з дороги. Після страшного удару бідолашної навіть злетіло взуття. Без шансів вижити. Свідки кажуть, трагедія сталася через банальне змагання водіїв за нині рідкісного звіра – пасажира на зупинці. До чого призводять ці небезпечні і безглузді перегони, на власні очі бачив Олександр Храпач. На столичній вулиці Вишняківській поліцейські посекундно відтворюють картину моторошної ДТП. Під чорним пакетом лежить тіло нещасної жертви. 63-річна жінка вийшла на нерегульований перехід, коли її на повному ходу знесла маршрутка. Страшно навіть уявити, наскільки потужним було зіткнення, адже після удару жінка відлетіла щонайменше на сотню метрів від зебри. Її речі та взуття розкидані по асфальту. А перед тим тілом розбила лобове скло. Від такого шаленого удару бідолашна загинула миттєво. А водій дотягнув до зупинки, висадив пасажирів та став чекати на поліцейських. Було проведено тест на стан алкогольного сп'яніння. Алкоголю у водія не виявлено. Зараз буде направлений до медичного закладу, аби встановити його навмісне наркотичних речовин в організмі. Призвіднику смертельної аварії 60 років і понад 40 він за кермом. Але чому ж досвідчений водій не помітив пішохода на зебрі? Чоловік відмовчується. Бачили, не бачили ту жіночку? Не бачив, без коментарів. Із самого ранку у Києві йде дощ. Невже аварію спровокувала слизька дорога? Та свідки переконують, погода тут ні до чого. Просто їхало два автомобілі, той автомобіль затормозив. А він їхав в лівому ряду і просто не побачив. Водій почав сигналити, вона, напевно, злякалася, почала швидше перебігати дорогу. Вона другого автобуса, мабуть, не бачила взагалі, тому що вона була прикрита, цей автобус був прикритий іншим автобусом. Судячи із пошкодження автобуса і смертельного фіналу для жінки, швидкість була чималою. Через локдаун людей на зупинках обмаль, тож водії буквально влаштовують на дорозі гонитву і змагаються за кожного пасажира. Постійно літають. На опереження, щоб побільше набрати собі пасажирів в маршрутку. Даби побільше денег в карман засунути собі. Загибла жінка, вочевидь, жила десь неподалік. Але місцеві впізнали лише водія, бо регулярно їздять цим маршрутом. Лучше б я пішла так, дворами, чим сюди, щоб не бачити цього горя. Життя, коли обривається, то це дуже погано. Життя водія маршрутки теж зміниться назавжди. За смертельний наїзд чоловікові загрожує до 8 років тюрми. Підписуйтесь на YouTube-канал «Надзвичайні новини» та дивіться нас на сайті, щоб бути в курсі найрезонансніших подій та знати, як вберегти себе.